Дійсно, знаходимося зараз у селі Мощун на Київщині, село, яке фактично на початку повномасштабної війни стало своєрідним форпостом і допомогло нашим військовослужбовцям виграти війну за Київ і не пропустити ворожі війська російських окупантів на територію Києва. І зараз будемо говорити, зокрема, про відбудову Київщини і Мощуна так само, адже в нашій імпровізованій студії Ольга Василевська-Смаглюк, член комітету із питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради України. Вітаємо вас, пані Олю. Слава Україні! Героям слава! Власне, ви є народною обранницею по одному із округів на Київщині. Давайте розпочнемо з того, як для вас тоді, два роки тому, вже більше як два роки тому, розпочалася ця війна. З вибухів, на жаль, які я почула і побачила біля свого будинку. От, і одразу зібралася, поїхала в Верховну Раду України, і де ми провели засідання, ввели воєнний стан. І далі я також перебувала у Києві і з перших днів приєдналася до команди віце-прем'єрки Ірини Верещук, яка тоді опікувалася евакуацією громадян, і ми спільно пропрацьовували коридори для евакуації населення з окупованих вже тоді територій. Окрім цього, неподалік Мощуна, де ми зараз перебуваємо, є Білогородка. Це була дорога життя. На Білогородку вивозили людей, яких вдалося евакуювати. Хоча евакуація не почалася з перших днів, вона була протягом двох на третій тиждень почалася тільки. Люди самостійно виїжджали, хто як міг. І там роздавали гуманітарну допомогу, розселяли людей. І дуже хочу подякувати Житомирському міському голові, який тоді підстрахував нас, надав автобуси і розмістив людей, в тому числі, із Мощуна на території Житомира. На той момент, коли це село фактично перетворилося на поле битви, чи зверталися до вас люди з вашого округу, так, з якими питаннями, проханнями, що говорили, і, власне, з якими питаннями звертаються і досі, що вдається, які проблеми вирішувати? На час окупації Київщини ми отримали близько 2000 заявок людей про евакуацію і про надання різноманітної гуманітарної допомоги тим, хто кому вдалося і пощастило евакуюватися. Це і медична допомога, це і надання одягу, провіанту і так далі. Наразі одна з головних тем для звернення громадян на півночі Київщини, яка була деокупована, це, звісно, відновлення. Виділено на Гостомельську громаду, куди входить Мощун, близько 700 мільйонів на програму «Є-відновлення». Це коли люди отримують сертифікати і можуть собі наняти відбудовників, закупити будівельні матеріали. Загалом на Київщину, на її відновлення, по сертифікатам «Є-відновлення» виділено близько вже 4 мільярдів гривень. І окрім цього, якщо говорити про Гостомельську громаду і, зокрема, Мощун, є програми державні, урядові і обласні, і з агентства відновлення про комплексне відновлення будинків. Це більше, ніж 100 будинків. І більшість грошей вже освоєна забудовниками. І проблема цього року полягає в тому, що цьогоріч гроші ще не виділялися, тому що ви знаєте, що наші закордонні партнери трошки, на жаль, не поспішають з виділенням коштів, тому відбудова населених пунктів, які постраждали, мається на увазі багатоквартирні будинки, вона, на жаль, поки що гальмується. А з якими країнами ведуться перемовини стосовно відбудови? В основному це Сполучені Штати Америки, які надають нашому бюджету комплексну грошову допомогу. От, і окрім цього, зараз я приїхала з Міністерства відбудови, де ми з заступницею міністра і також заступником голови Київської обласної адміністрації вирішували питання надання коштів агентства відновлення для того, щоб будівельники вже почали і закінчували ті роботи, які вони згідно графіка вже мають закінчувати. І пані Наталя Козловська пообіцяла, що в квітні буде ухвалена відповідна постанова, агентство відновлення отримує черговий транш грошей і люди зможуть до літа заселитися в свої багатоквартирні будинки. Тут у Мощині чи загалом ви про Київщину? Загалом про Київщину, по Київщині, по деяким об'єктам, що стосуються Мощуна, на жаль,
влада Гостомеля, ви знаєте, що мер Гостомеля тодішній був убитий росіянами, і тут була проблема з міською владою, зараз вона вирішена, і будемо намагатися і підтягнути Гостомельську громаду до відбудови згідно графіка, тому що Гостомель також є, Гостомельська громада, і, зокрема, Мощун, є частиною експериментального проєкту комплексної відбудови. Ми зараз про цей експериментальний проєкт поговоримо, але про темпи відновлення міст і сіл Київщини теж хотіла у вас розпитати, тому що на момент, коли вдалося вибити росіян з Київщини, так, і безпосередньо з певної території Мощуна, так, яка була зайнята ворогом, тоді повідомлялося, що 70% домогосподарських угідь тут, у Мощуні, були зруйновані, знищені. Ми зараз з вами стоїмо на тлі зведеної будівлі, так, де зараз вже живуть люди останні 8 місяців, але це зведена будівля коштом волонтерів. Якщо озирнутись, можна зрозуміти, що тут насправді дуже мало відновлених будівель. В чому конкретно зараз є застій? От ви говорите про те, що виділяються гроші на відбудову Київщини, є сертифікати, так, по є відновленню, зокрема, обмінюють їх, активно реалізують. Чому у Мощуні повільним темпом зараз відновлюється це село? У Мощуні, так як це є частиною Гостомельської громади, близько 2 років не було сталої влади. Була військова адміністрація після вбивства мера Гостомеля Прилипка. Мінялися голови військових адміністрацій. Була проблема з тим, що Рада Гостомельська не засідала, і гроші виділялися тільки по державним програмам. На жаль, через таку ситуацію, і це аналогічно, як в Бородянці, там також була проблема з сталістю влади, не проводилися експертизи, не робилися проектно-кошторисні документації, це було дуже складно зробити. Тому, на жаль, є такі громади, Мощун, Бородянка, інші, де гальмується процес відбудови. Зараз, окрім того гальмування на рівні місцевих громад, ще додалося відсутність і брак коштів на відбудову. Хоча обіцяють цю проблему вирішити в квітні. Я не кажу, що тут все чудово, все відновлюється. Дійсно, дуже багато допомагають і волонтери. Наприклад, основна проблема Мощуна була після деокупації повна відсутність електроенергії. Тут не було електроенергії взагалі. За 22 мільйони коштів, які надали нам наші міжнародні партнери, було повністю відновлено лінію електропередач, трансформатори і так далі в Мощуні. Зараз ми бачимо з вами чудову дорогу, яка також відновлюється. Дороги – це добре, але людям потрібно десь жити. І людей потрібно повертати, тому що спілкувалися з мешканцями місцевими, кажуть, що дуже мало людей зараз повертаються саме до цього села. Ви говорили про комплексну програму відновлення, так? Рівно рік тому оголосив про неї прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, говорив про те, що визначили 6 міст і сіл, які будуть відновлювати, це не тільки Київщина, за комплексними програмами і, власне, за новими принципами. В чому заключаються нові принципи і підходи, і чи діє вже ця програма? Це було частиною нашої розмови сьогодні в міністерстві. Насправді, я не побачила щось нового і кращого, ніж було до війни. Відновлюється тільки те, що постраждало. Наприклад, є багатоквартирний будинок, в ньому є старі мережі, які були старими, такими, які не придатні для експлуатації ще до повномасштабного вторгнення. Їх, на жаль, відмовляються ремонтувати. І це не говорить нам про те, що make Мощун better чи make Бородянка better. Це те, що декларується в експериментальному проєкті, але де-факто цього не відбувається, на жаль. На етапі, коли готувалася проектно-кошторисна документація, не враховували зношеність старих мереж. І люди зараз обурюються, і це цілком природньо. Якщо ви вже вкладаєте кошти в цей будинок, якщо ви вже його відновлюєте, вже його утеплюєте, чому ви не міняєте мережі? І сьогодні ми обговорили це також в Міністерстві відбудови, і була така обіцянка сприяти тому, щоб враховували все-таки. Якщо це експериментальний проект, і ми матимемо покращення в результаті, то давайте вже тоді в нього вкладати. Немає сенсу відбудовувати таке ж старе, як воно було ще до війни. Ну, власне, цю програму називали Build Back Better. Тобто так. Не так, як було, а зробіть ще краще. Так. Дякую вам, пані Олю, за те, що сьогодні стали гостем нашої імпровізованої студії. Ольга Василевська-Смаглюк, член Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради, була із нами.